починаємо? У попередній програмі. Доброго дня. Другий тиждень випробувань розпочали з ознайомлення з основами правильного харчування. Буряк є лідером серед овочів по вмісту вітамінів. Першим кроком стало освоєння страв винятково рослинного походження. Дізналась про такий процес, як пророщування. Ось так це дуже цікаво виглядає. Я думаю, що обов'язково спробую це вдома зробити. Україна потрапила до рейтингу країн, де необхідно боротися із надмірною вагою та ожирінням. За даними вчених, більше четвертини нашого населення мають занадто високий індекс маси тіла. Жінки з ожирінням становлять 26%, тоді як чоловіки – 16%. Причина такої плачевної картини у надмірній їжі та небажанні займатися спортом. Кількість людей, які мають надмірну вагу, в Україні коливається в межах 25-27,5%. Такий показник мають жителі сусідніх країн – Польщі, Румунії та Молдови. Значно більша проблема у країнах Південної Америки, Єгипті, Лівії, Південно-Африканській Республіці, Еквадорі, Чилі та Новій Зеландії. У цих куточках світу від ожиріння страждають 29-30% населення. Як розрахувати індекс маси тіла? Необхідно розділити вагу людини в кілограмах на квадрат зросту в метрах. Якщо така цифра перевищує 24,99, то фахівці говорять про зайву вагу. Якщо 30, то про початок ожиріння. За даними соціологічного опитування, яке організувала група «Рейтинг» у 2016 році, що другий українець не займається спортом взагалі і лише 9% щодня. У Луцьку вже другий рік поспіль намагаються боротися з цією тенденцією і організовують загальноміську акцію «Ранкова гімнастика для всіх». Лучани мають змогу розпочати день із комплексу оздоровчих вправ під супровід кваліфікованих інструкторів фітнес-центрів міста. Минулого тижня найкращий результат, а саме 5 кілограмів 900 грамів, показала Алла Богданенко. Вже потихеньку ми переналаштовуємося, хоча це нелегко було, правда. Найменше скинула Діана Кулик – лише 300 грамів. Через таку значну різницю у схудненні Олена Чарук вирішила зробити для дівчат парні тренування. Сьогодні будемо працювати ми по парах. Аби кожна була змушена виконувати однакову кількість вправ. Тягнемося, доторкаємося руками один раз. Раз. Ножки на місці, тут працює спинка, так. Повертаємо. Одну хвилину, не зупиняємося. Швидше, швидше, швидше! Оксана, швидше, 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 швидше. Найважче відкритись у проєкті 23-річній Лідії Бучель. Дівчина прийшла на проєкт із вагою 92 кілограми 165 грамів. Для себе від проєкту Лідія чекає зовнішніх і внутрішніх змін. Я дуже скрита. Ну, і один час я зрозуміла, що я себе не люблю. І я хочу себе полюбити і правильно почати до свого організму ставитись. Лідія Бучель працює баристою та мріє опанувати фах кондитера. Щодня дівчина бачить перед собою чимало смачненьких спокус, а тому звикнути до здорового харчування їй чи не найважче. Дуже багато на шоколаду, який спокушає мене кожен робочий день. Зранку можу поїсти, як я раніше, до проєкту, і вже в кінці, коли я прийду в 10 годин, тоді вже
їсти. Проблеми з зайвою вагою у Ліди розпочалися через гормональний збій в організмі. Я ходила в спортзал, займалася з тренером. Я за 3 місяці скинула дуже прилічну вагу, але без того опиту не було. Я не знала, як правильно харчуватися, і я постійно набрала ті самі кілограми. Це мені, звісно, дуже добре допомагає, бо я дивлюся, як правильно робити. Команда – це така, як невеличка сім'я. Ми один одному поради даємо, як правильно, чим хто вдома займається. І багато чого для себе інтересного виростяться. Ну, звісно, краще групами займатися, чим одною боротися. Дівчина дуже сором'язлива і не звикла ділитися зі своїми проблемами та відкриватися незнайомим людям. Багато хто ділиться, розказує, а мені так соромно подійти і сказати: дівчата, чим ви там вдома займаєтеся і що ви правильно, як ви харчуєтеся. І я так бачу, що вони між собою, я так в сторонці. Попри насичений та суворий режим, тренер вирішила до великодніх свят зробити учасницям невеличкий сюрприз, аби дівчата могли відволіктися та ближче познайомитися. Так, сьогодні ми з вами будемо розмальовувати 2 прянички – великоднє яєчко і циплятко. Почнемо з великоднього яєчка. Для цього вам треба буде пряничок і 2 кольори – голубий і білий. Дивіться, у вас в кожного в пакетику є дірочка. Ви її знайдіть і підсуньте глазур до дірочки. Є. Ось так от скрутіть і вийде у вас кондитерський мішечок. Будемо малювати очки і носики. Боротися з комплексами учасницям проєкту «Я зможу» допомагає психолог Ольга Созонік. Як би ми не намагалися чи не намагаємося зараз крокувати в Європу, все одно поміж нами існують стереотипи про те, що жінка має бути ніжною, витонченою, завжди в таких 90-60-90. І живучи з цим стереотипом, жінка починає комплексувати на рахунок її зайвої ваги. Причини зайвої ваги різні. По-перше, спадковість. Однак не всі можуть прийняти себе таким і усвідомити, що недоліки у фігурі можна приховати одягом, наприклад. Інша частина причин зайвої ваги є, звичайно, наші емоції. Коли в людини всередині знаходиться якась емоція, яка її не задовільняє, не радує, відповідно, мозок посилає імпульс в нашу психіку, і психіка починає набирати цю вагу. Як ми це робимо? Коли в нас є така емоція, як сум чи печаль, кожна емоція має, в принципі, свій смак. Хтось для когось сум і печаль – це солодке, для когось сум і печаль – це якесь там м'ясце поїсти. Ми, не усвідомлюючи, починаємо цю емоцію заїдати. Позитивні емоції ми також інколи супроводжуємо заїданням. За словами психолога, нам потрібно зрозуміти, який саме ефект ми отримуємо від їжі. Інколи зайві кілограми навіть є нам корисними, тому що коли всередині є емоційне напруження, людина не може вирішити певний внутрішній конфлікт, якусь свою проблему, і в неї всередині там погана погода, поганий настрій, все погано, то єдине вирішення цієї проблеми на певний момент є з'їсти солодке, з'їсти якесь тістечко. І коли ми от сідаємо на дієту і забираємо це тістечко, людина втрачає цю зовнішню опору від їжі. І от в цьому випадку потрібно бути обережною, слухати себе, тому що іноді нам це потрібно. Зайві кілограми нам потрібні до повного моменту, поки ми виростемо, наберемося сили і вирішимо цю проблему.
Поспілкувавшись з учасницями, Ольга Созонік зробила висновок, що всі вони через щоденні клопоти та турботи забули любити себе. Якби я описала сьогоднішнє заняття одним словом, напевно, я б сказала слово «відповідальність» і от ця жіноча сила. Тому що ми, з одного боку, жінки, беремо відповідальність за всі домашні клопоти, ходимо на роботу, дбаємо про дитину. І з іншого боку, в цьому всьому ми втрачаємо це відчуття тої своєї слабкості, бо все ж нам хочеться і мати кілька хвилин для себе. І коли ми втрачаємо емоційно щось, ми, ну, з досвіду учасниць, це перетворюється на заїдання, хвилювання теж, які заїдаються, коли нам потрібно дуже багато зробити обов'язків і виконати, встигнути скрізь і вдома, і на роботі, ми також мусимо бути сильними, і організм набирає кілограми. Ольга Созонік намагатиметься переналаштувати жінок, аби свій вільний час вони присвячували лише собі. Їх завдання – усвідомити, що, ігноруючи власні потреби, вони себе знищують. Ми трішки, мабуть, привідкрили себе, дізналися якісь ті грані, які ми, ну, собі приховували. Насправді не можу відкрити всі секрети, тому що, ну, багато тут дівчат розказує якісь такі особисті моменти, але психолог зуміла за ці години заняття таки відкрити, показати якісь кожного, не знаю, можливо, недоліки, можливо, якісь приховані комплекси. Я думаю, що це в подальшому допоможе нам краще якісь розставляти акценти, все-таки бути впевненішими в собі, знаходити час для себе, тому що багато в кого це не вдається через, ну, певні життєві обставини. Я ніколи не ходила на такі тренінги і відкрила собі, що інколи треба виплеснути свої емоції, свої відчуття людям, які цим займаються. В таких побутових, щоденних умовах ми не можемо заглянути в себе. Тут ми мали таку можливість заглянути в себе, зрозуміти, чого так само сталося і от як саме ми маємо далі, що для себе зробити, щоб добитися тих результатів, які ми собі поставили. Так само, я думаю, що кожна з нас навчилася, навіть не те, що навчилась, просто зрозуміла, що потрібно приділяти собі час більше, шукати собі 5 хвилин для себе суто, і щоб відпочити, зробити якусь таку для себе особисту релаксацію. Дуже багато продивилась на своє минуле життя, що в ньому було неправильного, неправильне харчування, неправильний спосіб життя. Дуже багато чого переоцінила, і зараз дуже ясно стало, чого треба добиватися в житті, які ставити перед собою цілі. Ситуація моя в тому, що якби я зараз знаходжусь в декретній відпустці, напевно, кожна жінка після якоїсь там активності наступає такий період спаду. В принципі, я цим задоволена. Єдине, що, напевно, додаю собі якихось там емоцій в їжі. Тобто, от чому я їм так настільки, скільки б мені хотілося. От Ольга допомогла, напевно, це якби визнати самі собі. Просто тепер буду намагатися додавати собі емоції, тому що, думаю, це в декреті можна зробити. От перший пункт – це участь в проєкті. Це якби не тільки тренування, а й спілкування, такі от різні цікаві зустрічі. От, замінити просто харчування якимись іншими емоціями. Три тижні випробувань показали такі результати. Алла Богданенко – мінус 6 кілограмів 700 грамів. Альбіна Бабій – мінус 7 кілограмів 500 грамів. Ілона Бабій – мінус 7,5 кілограмів. Луція Мазур – мінус 6 кілограмів 700 грамів. Вікторія Поліщук – мінус 4 кілограми 500 грамів. Лідія Бучель – мінус 4 кілограми 800 грамів. Лілія Кісель – мінус 3 кілограми 900 грамів. Наталія Муравська – мінус 4 кілограми. Тетяна Лупушан – мінус 3 кілограми 100 грамів. Оксана Навратюк – мінус 2 кілограми 800 грамів. Людмила Наумчук – мінус 3 кілограми. Діана Кулик скинула найменше – 2 кілограми 500 грамів. Дякую Долі за знайомство з тренером Оленою Чирук і Оксана Потрапелюк. Проєкт для жінки був стартом змін у житті. Мої проблеми зі зайвою вагою почалися після народження дитини. І моїм бажанням, моєю ціллю було повернутися до ваги, яка була до пологів.
І тому вирішила звернутися в спортзал до тренера Олени Чарук. За 4 місяці я схуднула на 17 кілограм. Зараз моя вага тримається, я продовжую займатися. Дуже приємно чути компліменти оточуючих, підтримка чоловіка коханого. І найбільшою мотивацією, напевно, є це слова маленького синочка, який постійно говорить: «Мама, яка ти в нас гарна». У наступній програмі. Друга. Чи повірила у результативність проєкту скептично налаштований режисер Вікторія Поліщук? У мене переваги те, що я веду досить активний спосіб життя. Тобто в мене постійно на роботі дуже багато різного руху. Так само я намагаюся якось підтримати свою фізичну форму. Як перетворити відпочинок на природі у свято шлунку та здоров'я? Так, наше м'ясо вже готове. І далі на вогнище ми кладемо наші десерти. Завершився третій тиждень проекту, і, як показало зважування, між дівчатами розпочалася справжня боротьба за перемогу. Воно й не дивно, адже переможницю чекає подорож до Європи, а тому відступляться від мети лише ліниві. До зустрічі за тиждень!